Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто 10 років тому поклав своє життя за нашу гідність, свободу та незалежність. Десять років тому в цей день від куль загинуло найбільше учасників Революції Гідності. Протягом зими 2013-2014 років за незалежність України своє життя поклали 107 людей. Ці люди змінили перебіг історії нашої країни і показали світові, що українці готові боротися за свою волю. Ми повинні завжди пам'ятати всіх тих, хто поклав своє життя за незалежність України, тому що боротьба за вільну незалежну Україну триває вже не один десяток і не одну сотню років. Це саме найцінніше, що змогли люди віддати своє життя, щоб наше майбутнє, наші діти, наші нащадки могли жити в вільній незалежній Україні. Саме тоді почалась велика війна, яка триває дотепер. Наші воїни мужньо захищають кожен кілометр нашої землі, аби ми мали щасливе майбутнє у вільній країні. Нехай їхня жертва завжди буде вшанована, а ми продовжимо підтримувати наших захисників.